here. I swallowed a bug. Good protein. Все, що треба. Так, все, що треба. Тут і диви. Nemesis here. Attention. First blood. Удачі за удачі. Да. Ідем. У мене легкі магазин. Я падаю. Заряжен. We're all inside the ring. Good. Серйозно? Підіймаємося. А ти впав вже? Блін, нам зараз хана буде. New kill leader. Good. Standing taller will make them easier to spot. Got a mark in my sights. Right here. Opening fire on our... Taking fire! Не жопа. Мені по-хорошому треба тікати. Вони там внизу вбили, да, тих? Да, вже лі. Я вже не. Блін, мене нема. Ой, тут ще є. Вже я втікав. Just a scare. One second. That's our mate's banner. Let's grab it. Teammates banner. Так, де мені вас підняти тепер? Just a screen. One second. А наверху я вас там не підняла, да? А де ти наверху? Там, там ти кажеш? Let's explore that way. Я отут освітлю просто. Ага. Copy that. Half the squads are gone. I'm fine with that. Kill leader. Mm-hmm.
Бачили, як я вас кулакав би. А там щось було цікаве. Listen up, I'm calling a lifeline package in. Extended energy mine right here. Level one. Say one. We're all inside this ring. That's mine. Attention. Delivery replicator. Replicator incoming. Champions out. Champion of what? Backpack here. Level one. Barrel stabilizer here. Level two. Dibs. Что-то пролетело. Let's go that way. Опа. Target spotted. Блин, мы заряжем. Три. Ні, вони вже пробігли. О, там ще біжить. І ще вон там біжить. Да, десь сидять, або забігли. Где тут? Где тут? Где тут?
понимать. Позу сюда налево. Дэн, тут внутри упал. Moving and we don't seem to be in it. Move! Ты ползешь? Блин, не зарядился. Блин, ты надо полз. О, да, могу. Сейчас. Сейчас таки отхилюсь. Вам треба тільки швидко. Прямо летить наверх туди. Бігла швидко, бо там залишилось. Скільки залишилось? 15 секунд. Ну, вона недалеко. Чи оцю займемо? Я теж хочу на кришу.
Helen, out of my, everything is kapai. Що треба? Подай. Відхилюйтесь і погнали. Ну ми близько. Ми можемо сюди піднятися. Як сюди залізти? А, ось тут можна. Я їх поки не бачу. У мене поки що немає тістом скидов. Вон там бігають. Да, тут є. Блін, ще й справа. Падайте вниз, відхилюйтесь. Опа, є тут. Вихопим. Я йому дав. От його поклали. Наверху ще є. Добить би його. Одного добив. Ні, мені треба цей. Зарядитись. Вон там двоє стались. Збивщик. Вже 9 кілов. Да? Да, точно він один може остатися. Не спішіть, не спішіть. Сзади.
треба відхилити. Вони підіймають. Вже в одну. Последня осталка. А хто полуклав його? Цікаво, ти, Макс? Одного. Що вони піднімали його? А я чую, що вони піднімають їх. Оце був бой. Подивись, скільки в мене кілог. 13. Це мой рекорд, кстати. У мене було 12 максимум.